В Одесі стартував опалювальний сезон. І згідно розпорядження одеського міського голови, ми розпочали включення котелень, які знаходяться на балансі комунального підприємства теплопостачання міста Одеси. В першу чергу, згідно розпорядження, йде підключення лікарень нашого міста, дитячих садочків та шкіл. Десь за тиждень розпочнемо підключати житлові будинки. Прохання одеситів зберігати спокій. Тепло надійде до кожної будівлі в нашому місті, до кожної домівки, але не одночасно, згідно графіка, за яким ми розпочинаємо включення разом з «Одесагаз», так як вони відповідають за тиск в газовій системі, тому це не відбувається в один день. Що стосується Одеської ТЕЦ, по нашій інформації, на підприємстві розпочали водообмін, вони замінюють воду в мережі і готові також буквально там за декілька днів розпочати процес включення. Нагадую, якщо у вас виникають питання з приводу неякісного теплопостачання, то, по-перше, треба відповісти на два питання. На чийому балансі знаходяться мережі? Якщо у вас проблеми всередині вашого житлового багатоповерхового будинку, мається на увазі там горище, підвали, то це зона відповідальності ЖКСів, керуючих компаній та ОСББ. Якщо ви бачите пошкодження теплової мережі за межами вашого житлового будинку, то звертайтесь до абонентської служби нашого підприємства. Ми будемо вчасно реагувати на відповідні звернення. Залишити всі ваші заявки можна на сайті нашого підприємства або за телефонами, вказаними на тому ж сайті, або через нашу сторінку у Фейсбуці як соцмережі.